Андрій Дещиця з нами на зв'язку, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Польща. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго вечора. Наскільки критичною є ситуація з нелегальними мігрантами у Польщі? Ну, ситуація достатньо напружена і непередбачувана. Сьогодні зранку досить велика група людей, за деякими оцінками це можливо 3-4 тисячі осіб з білоруського боку направилася в сторону польського кордону. І навіть була певна спроба перейти нелегально кордон невеликою групою людей, яку поки що польські прикордонники і правоохоронні органи зупинили. Але які далі плани цих мігрантів, цих осіб, які з білоруського боку зараз зупинилися біля кордону і очікують якихось прийняття рішень або команд, які можуть давати їм білоруські служби, то важко передбачити. У нас тут є інформація, що більшість мігрантів – це курди, нібито, які прибули в Білорусь з Іраку. Як вони потрапляють в Білорусь, в доволі далеку від них країну? Не літаками ж їх привозять туди? Ну, власне, літаками їх туди привозять. Літаками. Так, власне, виглядає так, що це є спланована акція білоруських служб, в тому числі міграційних, можливо, також і при підтримці російських спецслужб, бо не тільки з Іраку, але також з інших країн Близького Сходу і Африки кілька тисяч мігрантів було перевезено до Білорусі, і вони чекають в Білорусі часу, коли їх, скажімо так, перекинуть далі на захід. Через Польщу, Литву, скоріш за все, до Німеччини. Пане Андрію, які кроки робить зараз влада Польщі, щоб мінімізувати наслідки цієї вже міграційної кризи, зокрема, на законодавчому рівні? Ну, сьогодні, в зв'язку з тим, що ситуація достатньо є складною і напруженою, відбулося засідання кризового штабу під керівництвом прем'єр-міністра Польщі в обід. Після обіду відбулося засідання Бюро національної безпеки на чолі з президентом і з прем'єр-міністром і з керівниками правоохоронних органів Польщі, щоб виробити відповідні кроки у випадку, якщо будуть зроблені спроби нелегально фізично порушити польський кордон. Але до цього часу приймалися також різні міри, тому що сьогоднішня ситуація не є новою, це не сталося лише сьогодні. Впродовж останніх кількох місяців були спроби нелегально перетнути польський кордон кількома тисячами мігрантів. Так, тільки в жовтні місяці таких спроб було здійснено біля 10 тисяч. Тому Польща запровадила, починаючи з 2 вересня цього року, надзвичайний стан в прикордонних регіонах, а на минулому тижні було прийнято рішення про будівництво стіни на польсько-білоруському кордоні. Це спорудження сталевої конструкції, але також і сучасних засобів відслідковування спроб нелегального перетину кордону. Пане посол, а чи може вся ця ситуація з мігрантами вплинути на політику країни, тобто Польщі, щодо українців, зокрема? Нас це хвилює, зрозуміло? Ну, українці ж нелегально не переїжджають в Польщу, вони прибувають до Польщі легально, тому що отримують або візи робочі, або зараз в даний момент можна їздити також і на підставі біометричних паспортів, або навчаються в Польщі, або проживають і мають відповідні посвідчення, право на проживання в Польщі. Тому, що стосується українців, які легально перебувають в Польщі, ця ситуація, напевно, не буде мати впливу. На вашу думку, чи можуть нові санкції Європейського Союзу, які вже заплановані проти режиму Лукашенка, вплинути на вирішення цієї міграційної проблеми? Ну, бачите, іншого виходу немає, ніж посилити санкції на Лукашенка, на Білорусі, на білоруські служби спеціальні, на Белавія, яке сприяє, власне, перекиданню цих мігрантів. І таким чином примушити Лукашенка зупинити цю спробу ведення гібридної війни Білорусі проти Польщі, Литви і проти Європейського Союзу. Дякую дуже. Шановні, з нами на зв'язку був Андрій Дещиця, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Польща. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.